вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Сьогодні у Тернополі презентували соціальний проект Нацполіції і Київстару «Пошук дітей». На запит правоохоронців мобільний оператор буде надсилати смс-повідомлення людям, які могли стати свідками зникнення, і повідомлять інформацію про дитину, щоб допомогти її відшукати. Проект в області запустили 31 жовтня. Ми отримуємо повідомлення від Нацполіції. Після того, в межах 30 хвилин, ми формуємо абонентську базу тих активних абонентів, які, власне, були на території від 1 до 3 кілометрів зниклої дитини. Приходить смс-повідомлення у вигляді «пропала увага», «пропала дитина», «такого-то віку», телефонувати на 102 і перейти за посиланням. Вже людина переходить за посиланням і отримує більше за посиланням на фейсбучну сторінку, яка є створена головним управлінням в Тернопільській області. І там вже є більш конкретна розширена інформація про саму дитинку. Там на сьогоднішній день у Головне управління Національної поліції Тернопільської області поступило 54 звернення від громадян про зникнення 57 дітей. Якщо взяти статистику, то ця статистика, на жаль, зростає. З кожним роком десь приблизно така сама кількість дітей пропала за 12 місяців 2017 року. Щоб сказати, що десь чи літом більше, осінню менше, це залежить від пори року, не можна. В загальному це діти пропадають як літом, як зимою, як весною, чи ввечері, чи вдень. На сьогодні кількість дівчаток більша, яких пропала. Також губляться маленькі діти, трьохрічні, чотирирічні. На даний час в нас, в Національній поліції Тернопільської області, всі діти знайдені. Зазначу, Тернопільська область остання в Україні, де почав діяти такий проект. Вперше його запустили у Києві 15 місяців тому. За цей час абонементам прийшло повідомлення про зникнення 111 дітей. Усіх їх розшукали, повідомила представниця мобільного оператора Олександра Гнатик. До Дня ракетних військ і артилерії, а також Дня інженерних військ Збройних сил України, які відзначатимуть завтра, у військовій частині А-3215 медалями за службу Україні нагородили 10 військовослужбовців Тернопільської окремої артилерійської бригади. Також їм вручили 6 нагрудних знаків, почесна відзнака 44-ї окремої артилерійської бригади. Повсякденній діяльності і бою. Як от з ОНАТО вже тільки от розпочалася така біда у нас в країні, я вирішив піти, стати справжнім чоловіком. 3 рази я вже туди їздив і вже 2 роки і 9 місяців я служу тут в частині. Я радий, що попав сюди, у нас вже злагоджений колектив, мене тут цінують, поважають. Артилеристи боги війни. День ракетних військ і артилерії – це, напевно, те ж саме професійне свято, як і в будівельника, як і в художника, в інженера. І цей день є особливим, тому що в цей день є що згадати, є про кого згадати. А особливо військові, які служили на сході України, пройшли війну. І цей день також є і святковий, тому що життя продовжується, в житті народжується. До нас приходять нові люди, стають військовослужбовцями різних спеціальностей. А це означає, що вони в майбутньому отримають цей неоцінений досвід від своїх побратимів старших, які вже досягли його під час своєї військової служби. 8 медалей за службу Україні завтра передадуть бійцям частини, які перебувають на сході України. Сьогодні о 19-й годині в арт-галереї «Бункермуз» у Тернополі відбудеться відкриття білої виставки. Про це нам повідомила прес-секретар арт-галереї Анна Золотнюк. За її словами, репрезентуватимуть близько 20 картин художниць Анастасії Кулік і Дарії Текуч.
Авторки білої виставки – це Настя Колік з Вінниці та Дар'я Текуч з Києва. Говорить, що ця експозиція, яка розповідає про те, що відбувається, коли зустрічається ніби протилежності з одною лише метою – пошук світла і любові в собі. Усі роботи цієї експозиції про пошук світла в собі та навколо, вони спробували означити це світло, яке усвідомлюється в тиші і на контрасті з тінню. Тож, я думаю, що саме тому ця виставка і діла, що в ній йдеться про світло. Якщо говорити детальніше про наших художниць, які зараз презентують виставку, то вони вперше будуть у Тернополі, принаймні вони вперше виставлятимуться у бункері МУЗ. Настя Колік – це людина ранкового сонця, природи та світла. Так вона про себе говорить, її цікавить іконопис, графіка, станкова графіка, асамбляж і варіанти дійсного поєднання. Далі, що у роботах досліджує саме світло, святості, місце людини у світі, взаємозв'язки усього з усім, і головне для неї – це з'явити момент радості. Дар'я Текуч характеризує себе як людину міста, архітектури та сутінок. Її цікавить творчість в усіх проявах. Вона шукає єдиний стан чистоти, в якому створюється щось справжнє та істина. Вхід на виставку вільний, триватиме експозиція до 23 листопада. Завтра у Козові відбудеться акція «Листопадовий зрив». Її організували до 100-ї річниці повстання, яке відбулося в ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року з метою встановлення влади української держави. Такий захід на Тернопільщині організовує 12-й рік поспіль. Триватиме він 2 дні. Цього року прийдуть нас з Києва, з Франківщини. В програмі заходу передбачена велика 5-годинна тернова гра для містечком, для всіх учасників. Ця гра є з елементами історичної стилізації, де перетворює всіх учасників на українців, членів української армії, польської та австрійської. І вони мають між собою змагатися і повинна перемогти Україна. Також в програмі передбачено перегляд фільму «Легіон УГА» 1918-19 роки режисера Тараса Хімича. Відбудеться інтелектуальний змаг для учасників. Також запрошуємо історика Святослава Липовецького, який проведе історичний дискус з учасникам про події сторічної давності. Також на всіх бажаючих чекає вечірня пластова ватра. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня можливі короткочасні дощі, вітер південно-східний 5-7 метрів за секунду, вологість повітря 95%, атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 10 до 12 градусів вище нуля, про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. О 17-й годині про події в області вам розповість Богдана Сарабун. Я ж бажаю вам мирного продовження дня і лише хороших новин. Побачимось!